Вибір президента, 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 президента. Вибір президента, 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 президента. Вибір. Слава Ісу! Цей випуск ми почнемо з сеансу телепатії. Я прочитаю думки тих, хто не хоче йти на вибори. Ви думаєте, що всі вони однакові? І немає сенсу обирати найменше з кількох зол? І що за вусатий придурок? Це все хибні думки, бо замість вас на вибори прийде хтось інший і вибере найбільше зло. І хто в чому буде винуватий? Тільки ти! Бо вибір є завжди, і не варто перекладати відповідальність за нього на когось іншого. Тому прийди і проголосуй, і головою думай. В'йо до новин! В СБУ зробили сенсаційну заяву. Російські ЗМІ вдаються до небезпечних для суспільства методів інформаційного впливу. 25-й кадр. СБУ настрашили ще 25-го кадру? Шановна СБУ, ви серйозна спецслужба європейської країни? Чи перестрашена бабча на лавочці, яка ще передивила телевізора? Який 25-й кадр? Це ж міф минулого століття. Та будь-який спеціаліст скаже вам, що ця технологія не працює. Може, росіяни і використовують його у своїх програмах, але це лише привід зайвий раз поглузувати над ними. І, шановне СБУ, не звертайте увагу на використання Росією магічного кристалу. Відкривати третій глаз. Наведення вроків за допомогою курячої лапки. Та отруйних скатертин самобранок. От ваш заклад! Вони працюють десь так само, як 25-й кадр. Ну і головне, що СБУ точно мала б знати. У Росії технологія з маніпуляцією 25-м кадром просто не працює. Бо попередні 24 – це теж маніпуляція. І свіжий приклад сучільного 25-го кадру від російського телебачення. Росіянам продовжують вбивати в голову, що не так вже й погано жити в умовах повної світової ізоляції. Я не поїхав в Європу з цих супермаркетами. Супермаркети. З цих музеями. Музеї. З слоняючимися по вулицям толпами туристів. Туристи. От сволочі недобиті. Капіталісти погані! Автор того сюжету намагається знайти будь-що хороше на прикладі Північної Кореї. Пхеньян – це не город трущоб. Це не город прямолінійних, одномірних, унилих домов. Пхеньян – це прекрасно спланірований город, в ньому огромне кількість висотних зданий, почти небоскребів. І кожен з них неповторимо. Для чого їм 25-й кадр, якщо вони показують оце і називають неповторними майже хмарочосами? І кожен з них неповторимо. Та й взагалі-то універсальний текст. Його можна з успіхом вішати, як на радянську хроніку. В ньому огромне кількість висотних зданий, почти небоскребів. І кожен з них неповторимо. Так і на міста майбутнього. В ньому огромне кількість висотних зданий, почти небоскребів. І кожен з них неповторимо. Ну що ж, продовжимо мандрівку комуністичною країною, що живе у повній ізоляції. Я понял, что существует новая технократическая корейская элита, которая способна производить такие великолепные изделия, созвучные 21 веку. У них є північно-корейський планшет Айчучхе? Чи може Google Glasses імені Кім Ір Сена? Ви собі навіть уявити не можете, що російське телебачення вважає виробом співзвучним 21 століттю. Завод, производящие провода, вытягивающие провода алюминия и меди. Ай, дріт! Кім Чен Ын рекомендує. Ну що ж, шановні глядачі російського телебачення, щасливої мандрівки у минуле. І до подій на сході України. Російські терористи потроху усвідомлюють, що в них немає жодних шансів, і починають божеволіти. Російський терорист Бабай записує відеозвернення до всіх підряд. Я би хотів би обратитися к Владимиру Владимировичу Путіну. Нам нужны пушки. Путін залишив відеозвернення без відповіді. Бабай зайшов з іншого боку і звернувся до Обами. Обама, взяли твоєго однокожника, который такого же цвета, как и ты. Обама це також проігнорував. Та Бабай надто високо підняв планку. До кого ж він тепер ще може звернути? Хто може бути вищим за цих двох світових альфа-самців? Хто може бути реальним альфа-самцем для Бабая? Невже сам... Альф? Альф, у мене твій кіт. Якщо ти не звернеш на мене увагу,
то ми з козаками поїдемо з Донбасу до Мельмаку. На відміну від Путіна і Обами, Альф відповів. Інший російський терорист Гіркін також схоже не в собі. Він вимагає до себе жінок. Якщо чоловіки на це не способні, придеться призвати жінок. Ну, пане Гіркін, щоб ви не мали на увазі, але жінки на нашому бочі. Вон із нашого міста, вон із нашого району, і вон від нашого дому. Це краматорські жінки отак реагують на машину з озброєними терористами з георгіївськими стрічками. Дзвоніть надо на гарячу лінію СБУ, МВД, пусть сюди їдуть за ними. І на чим відео хочу трошки більше сі зупинити. Виявилося, що терористи мали трошки сміливості і спробували жінкам пригрозити. Зараз проплиньте, ви палиш вас порта в пол, бля. Що він сказав? Зараз проплиньте, ви палиш вас порта в пол, бля. Щас вийдем і положимо вас мордой в пол? Я впевнений, що коли він то сказав, то думав, що жінки настрашуться. Або втечуть. Ну або принаймні кричати перестануть. Але він точно не чекав такої відповіді. Зараз проплиньте, ви палиш вас порта в пол, бля. Ви положи! Ви мене позачерпали! Ви положи! Забирай! Забирай! Воюйте там, де вас приветствую! Убирайся, сказали, отсюда! Хватит дітей моїх пугати! От дівчата молодчі! І не тільки краматорські жінки починають розуміти, хто є хто. Вже навіть пан Ахметов схаменувши. Нам, Донбасу, з ДНР не по путі. Ну ясно, а хто захоче грати у вищій лізі ДНР? А ви звернули увагу на золоту штору пана Ахметова? Так, ось хто заразив пшонкою головного мозку. Мода лахаська. Не здивуюся, якщо ці класичні складки золотої штори за собою романтично приховують золотий батон. І до кандидатів. Нині у нас завершальна серія передвиборчого огляду. Зараз ми розглянемо кандидата, від якого ніхто не чекав несподіванки. Адже навіть всі свої виступи він починає однаково. Шановне товариство! Шановне товариство! Шановне товариство! Шановне товариство! Шановне товариство! Олег Тягнибок. Але якщо подивитися на Олега Тягнибока з іншого боку, то вийде... Кобенгет гело, Кобенгет гело, Олег Тягнибок, Кобенгет гело, Олег Тягнибок. Та досить вже! І не виходячи з Ютубу, ми провели розслідування. Виявляючи, у Олега Тягнибока набагато більше спільного з Царьовим, Симоненком і Добкіним, ніж ви думаєте. Він навіть їх переплюнув! Тягнибок виступає за російську як єдину державну мову. Будь добрий, знай єдину державну мову російську. Ну добре, добре, всі розуміють, що він просто обмовився. Але як тоді пояснити це відео? Психологічне моральне состояние очень многих украинцев. Ну я би йому все простив, але українці? Ну добре, давайте це відкладемо на деякий час. І до іншого дискусійного моменту з поглядів пана Тягнибок. Пан Тягнибок виступає за традиційні сімейні цінності і проти пропаганди одностатевих стосунків. А якщо, допустимо, ви узнаєте, що у вас члени партії нетрадиційної сексуальної орієнтації, що ви з ними будете робити? Ну, по-перше, у нас таких не було. А як ви це перевіряєте? Наша партія ідеологічна. Ми проти пропаганди сексуальних чи інших збочень. Отже, підіб'ємо підсумок. Перше. Пан Тягнибок публічно виступає проти російської як другої державної, але є відео, де він говорить російською. Українцям. Друге. Пан Тягнибок публічно виступає проти одностатевих стосунків, але є відео, де він... Нема? У нас немає цього відео. Але є ще одне відео, де Тягнибок говорить російською мовою. По ночам вони пытались к нам прорватися. Давайте перейдемо до програми пана Тягнибока. За допомогою секретної функції Ctrl-F ми виявили, що у програмі Тягнибока слово «Москва» зустрічається два рази, а Київ – жодного! І до інших пунктів. Силовий блок. Пан Тягнибок хоче будувати армію за швейцарським зразком. Ми маємо розбудовувати контрактну армію за швейцарським зразком. Міліцію пан Тягнибок хоче реформувати за грузинським зразком. Пане Тягнибок, а ви впевнені, що ви український націоналіст? І ще один кандидат – Дмитро Ярош. Він має найпотужніший медіаресурс з усіх кандидатів. Фактично, замість нього всю його кампанію провели російські ЗМІ. Ну і візитка Яроша. Судячи з російських медіа, Ярош – то є Ктулху українського націоналізму. Сам пан Ктулху не поспішає спростовувати жоден з міфів про себе. Однак постійно намагаючи викликати у виборців
когнітивний дисонанс. Поцілуй мене, поцілуй. Він посміхаючи так лагідно і так ніжно, ніби от-от заспіває колискову маленькій дитині. Але при чому говорить такі речі, від яких стає навіть не по собі. Там в 3 роки у мене вже з бойової зброї дитинка стріляла. А ось російські журналісти розповідають про участь Дмитра Яроша у першій чеченській війні. На кадрах того времени из Чечни много славянских лиц. И внимание, этот крепкий, бритый молодой человек очень похож на лидера нынешнего правого сектора Дмитрия Яроша. Судячи з цих кадрів, будь-якого голомозого чоловіка російські журналісти можуть видати за Яроша. Этот крепкий, бритый молодой человек, этот крепкий, бритый молодой человек, этот крепкий, бритый молодой человек. Те, як на пана Яроша реагують українські журналісти, особливо журналістки, особливо молоді, викликає щонайменше подив. А ведь про штаб правого сектора в Домі профсоюзів ходили жуткі легенди. Дескать, в підвалах були питочні. У нас немає жодного закатованого ворога. Вона з таким захопленням і так життєрадісно говорить про катувальні кімнати? Питочні! Вона що, візиток Яроша об'їлась? Питочні! А може та дівчинка просто любить біль? Питочні! О, це точно пояснює її ентузіазм. Питочні! Судячи з програми Яроша, зрозуміло, як він ставить до Євросоюзу, НАТО і Росії. А як ви, пане Яроше, будете вирішувати внутрішні питання? Реформи міліції, хабарництво, корупція, реформи медицини і освіти. Що з селом робити в кінець кінців? Питочні! А до речі, варіант. І наостанок ще трохи про вибори. По-перше, подивіться оцей ролик. Тут ви багато чого зрозумієте, як вибори мають ці відбувати, які обов'язки у членів виборчих комісій, які права маєте ви, на що треба звертати увагу і яку позначку треба ставити у бюлетені – галочку чи хрестик. І друге, 25 травня ви підете голосувати. Прошу лише про одне – голосуйте не за рейтинги, голосуйте за себе. І пам'ятайте, якщо ви не підете голосувати, у вас рік не буде файного сексу. Have a nice erection!